Всім привіт! Сьогодні готую неймовірно смачний зимовий салат. Він дуже яскравий і просто готується. Я впевнена, що вам сподобається. Для початку капусту нарізаємо на квадрати. І потім там, де квадрати у вас дуже великі, їх потрібно розділити на пелюстки, для того, щоб капуста добре промаринувалася. На терці по-корейськи натираємо одну морквину. Або нарізаємо на брусочки тоненькі. Також на такій же терці натираю один невеличкий бурячок. Він дає саме такого яскравого кольору нашій капусті. 2 зубчики чеснику подрібнити або видавити через прес до капусти. Додаємо сіль і цукор. Овочеву масу потрібно гарно перемішати і трохи натискаємо на капусту, щоб вона пустила сік. Відставляємо на півгодини. Тим часом треба розігріти спеції. Ми спеції будемо розігрівати в олії, а можна їх просто додати до капусти одразу і вже вилити гарячу олію на спеції. Що так вони розкриваються і дають неймовірний запах. Я цього разу грію разом з олією. Прогріваю і потім виливаю на капусту і маю ось так шкварчати. Додаю після цього оцет 9%. Ще раз гарно перемішую капусту і вже потім її можна скласти в якийсь емальований посуд або пластиковий. Відставляєте десь на 2 години як мінімум, після цього вже перший раз можна спробувати. Але ще смачніше вона стає через добу, а то й через 2. Ось така яскрава, гарна і дуже-дуже смачна. Обов'язково скуштуйте. А з вами, друзі, як завжди, був Кекс. До нових зустрічей. Па-па!